Луганська ТЕЦ в часі фактично вже передова лінії фронту, тому що за нею вже річка і там тримають периметр бійці батальйону «Айдар», а також 80-ї десантної бригади зі Львова. Ось так це зараз виглядає. Обстріл зберігали спеціально для ОБСЄшників, але ОБСЄ чомусь не зарахувало обстріл станції, як не дивно. Хоча, а ось якраз можете бачити, машина свідомо від осколків, осколки мінометні трапили, розбили скло. Це от саме сюди і потрапило? Ну, ця машина стояла десь метрів, можливо, от ми бачимо ці осколки скла. Тобто це вони прямо звідси вилетілись, можливо, метра на два вперед стояли. Тобто міна прилетіла прямо десь тут і розірвалася. Тобто це був такий досить заурядний обстріл, щоб ви розуміли, обстріли тут повторюються з певною періодичністю. Тобто немає такого, що там нас в один прекрасний день лише обстріляли, про які всі в новинах чули, да, коли нас горіла підстанція трансформаторна. Але цей самий. Але станція обстрілюється тут досить таки регулярною періодичністю. Ми навіть не звертаємо уваги на такі. Кожен день тут. Я не можу сказати, що це кожен день, але часто. Але вся робота. Все працює. Працівники ходять на роботу. Ну, звичайно, ми ж тут власне теж не дарма свій хліб їмо. І, власне кажучи, для того ми тут і знаходимося, щоб ця станція могла працювати в нормальному режимі і виконувати свої функції, тобто виробляти електроенергію, теплу воду і постачати її споживачам кінцево. Але ви саме замінували станцію «Айдар»? Я не уповноважений говорити про ці речі, по-перше, а по-друге, я не сапер. Я піхотинець. Завдання батальйону на території станції дуже просте. Якщо ця станція не буде працювати, от Луганська область вона пірне в середньовіччя. Як пірне, як частина, яка контролюється російськими військами, так і частина, яка власне являється підконтрольною Україні. Так? Я думаю, що цього не потрібно нікому. А що буває з промисловими підприємствами в зоні, яку контролюють росіяни, ми всі знаємо. Тобто долю тих заводів, котрі вивезли з Луганська, ми теж знаємо, та це ні для кого не є таємницею. Відповідно, є дуже обґрунтовані побоювання, що якщо, скажімо так, би було допущено вступ сюди російських військ, то ну самі ми розуміємо, що було б з цією станцією. Тобто її би зруйнували? Звичайно, я вважаю, що її би зруйнували. Добрий день, можна вас два слова спитати? Чого? Про те, як вам тут працюється, чи не страшно? Як вам тут працюється? Може, скажете, не страшно, страшно? Страшно. Страшно. Ну, там зупиніться, будь ласка. Извините, мені треба йти роботи. Як ви тут взагалі? Нормально, короче. Не страшно вам? Та ну привикли. Привикли до обстрілів? Ну, а ви тут ким працюєте, якщо ви? Інженером. Інженер? А були, коли це все горіло? Ні, я не працював тоді. І що ви думаєте, чого станцію обстрілюють? Ну, треба роз'єднатися. Подальше друг від друга уходити. Тому постійно стріляють. А що значить роз'єднатися подальше друг від друга? Ну, щоб противника в лицо не бачити. Вони ж бачать друг друга і стріляють. А станція просто якби стоїть на заваді. Тобто саму станцію пошкодити не хочуть. Чи думаєте, що є плани або захопити станцію собі? Ні, ну без станції весь регіон залишиться без електроенергії, без тепла, без нічого. Так як ви думаєте, ЛНР хоче собі станцію, чи хоче, щоб станція не працювала взагалі? Ну, кожен своє хоче, тому... Ви не знаєте, так? Да? Скажу вам, що все! Ну, бачите, як вигоріла земля? Повірте, тут бруді жила, що не зробить.
Як ви тут, що тут взагалі намагаєтесь полагодити, і чи от те, що згоріло трансформатор на цій підстанції, чи воно дуже пошкодило самі те? Ну, є ще один запасний. Поэтому, в принципе, жить можно. Но зарели кабельные шахты и зарели поэтому кабельные связи с еще рядом трансформатором. И вот. Ну, сделали заказ, ожидаем поставок нового кабеля, когда получим, все восстановим. Поэтому... А что ваш власник про это все говорит? Это не ко мне. Ну, вы чули что-то, какие-то его заявы? Никто нам ничего не знает. Это... не знаю. Стреляют? Постоянно. Вам не страшно? От ви працюєте тут, і ми чуємо ці постріли. А вам страшно? Ну, трохи страшно. Всі, вже привикли всі. Поначалу було страшно, зараз вже... А ви були, коли тут горіли? Ну, на утро вже прийшли. Ні, воно згоріло ночі. Ну, 7 вечора, 6-7 вечора. Тоді горіло не було. А що, ну, куди мають влучити, щоб зупинили станцію? Будь-куди. Ну, але ж тут влучили. Ну, а станція ж і стояла, ведь. Коли попали, станція стояла повністю з 7 там, у вечора до 2 часов ночі. Скільки вона опалює? Все, всю область зараз чи як? Ну, зараз... світло для всієї області? Перебитих багато ліній. Було 22 лінії, зараз, по-моєму, або 3, або 4 осталось. Раньше, да, вся область, а сейчас в основном это Севердонец, туда, Лисичанск, в ту сторону. На Луганск сейчас ничего там не идет. Ага. Ну, вот так. А тепло на зиму теж не буде для людей, якщо тут станція? Тепло только в счастье. Станция только счастье отапливает. Луганськ там отдельно. Ми зараз стоїмо біля трансформаторної підстанції Луганської ТЕЦ, яка знаходиться в місті Щасті. Ось видно сліди від мінометів, як принаймні нам кажуть військові. Тут такі от великі дири. Все це загорілося, станція не працювала кілька годин. Навіть не кілька годин, 6-ї ранку, майже півдоби не працювала. І зараз... працівники станції намагаються якось убезпечити станцію від того, від повторних обстрілів, щоб вона все ж таки залишалась робочою. Сталося це приблизно 2 тижні тому. 17 сентября, конечно, это очень такая дата, когда Луганская ТЭС, начался обстрел, а энергетики, наши люди прятались в бомбоубежище. Вот, снаряд попал трансформатор, и станция села на ноль. Что вот. Это значит? Это значит, север Луганской области, около 1,5 миллиона людей остались без света. Остались без света, кроме этого, промышленные предприятия, больницы, школы и так далее. Вот. Наверное, профессионализм, самоотдача наших энергетиков, благодаря этому очень быстро восстановили, то есть сначала один блок, потом второй, постепенно шахты, кстати, еще шахты были обесточены, это тоже очень важно, потому что многие шахтеры оставались под землей, это опасно для жизни. Ну, я скажу то, что обстреливать станцию нельзя, потому что если станция остановится полностью, ну, у нас есть горький пример Славянская ТЭС. С июля месяца ее не могут пустить, ну, как бы запустить в сеть, пустить в работу, скажем так. Вот. Поэтому оставить более, ну, как я говорила, ну, как можно сказать, всю Луганскую область без света мы не можем. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы здесь работаете? Да. Да. А расскажите, как вам сейчас работается? Стреляют каждый день, ну или почти каждый день? Да нет, не нет? Каждый день. Когда как? Когда через день, когда вообще? Не страшно? Ну, не страшно только дураку, если честно.